Шпигунські пристрасті довкола США розгоряються. Париж винуватить Вашингтон у незаконному прослуховуванні французьких громадян. За 30 днів із грудня 12-го по січень 13-го року американські шпигуни перехопили 70 мільйонів приватних розмов французів. Перехоплювачі також зберігали приватні смски та електронні листи. Таємну американську операцію розкрив той самий Едвард Сноуден. Скандал збігся із у часі із приїздом до французької столиці держсекретаря США Джона Керрі для перемовин із сирійського питання. А Париж тим часом негайно викликав на килим американського посла для пояснень щодо шпигунського неподобства. Я негайно викликав американського посла до Міністерства закордонних справ. Ми вже мали схожу ситуацію у червні. І така діяльність по відношенню до політичних партнерів, таке порушення конфіденційності – це цілком неприпустимо. Ми маємо бути певні, що такого більше не повториться. Це вже другий шпигунський скандал за участі Американського агентства національної безпеки за останню добу. Раніше, сьогодні, власне, німецька газета «Шпігель» оприлюднила інші таємні документи, підсуплені Сноуденом. Вони викривали стеження за колишнім мексиканським лідером Феліпе Кальдероном, коли той обіймав президентську посаду. Працівники АНБ зламали урядову поштову скриньку, якою користувався не лише президент, але й міністри та законодавці. Агентство стало об'єктом численних шпигунських та дипломатичних скандалів внаслідок дій колишнього підрядника ЦРУ Едварда Сноудена. Він почав масово зливати у європейські медіа таємні документи про американські програми стеження за іноземцями.